Цими вихідними у Тернополі організували сільськогосподарський ярмарок. Традиційно виробники торгували на Дружбі, Східному і Сонячному масивах. Дороге пальне завадило взяти участь у торгах усім районам області, та й знизити ціни на обіцяні 20% не вдалося. Проте деякі продукти таки були значно дешевшими, ніж на ринку та в магазинах. Прицінювалися на ярмарку і мої колеги. Близько 50 підприємців з різних районів приїхали на передвеликодній ярмарок до обласного центру. Попри негоду, покупців було вдосталь. Великі черги за олією, яйцями та м'ясом. На ці товари ціни і справді суттєво нижчі від ринкових. Тут дешевше, навіть м'ясо дешевше порівняно з тим. І тут бачу, ну воно було по 65, а на базарі там було і по 70, і по 80, і по 75, якщо шинка, то й взагалі можна було до 90, а тут набагато дешевше. Такі ярмарки під впливом попиту і пропозиції дозволяють дещо знизити ціни на продукти навіть у мережевих супермаркетах. Коли ми проводимо ярмарки, ми це рушій того, що ціни впадають по всьому місті. Зараз зайти в супермаркети стільки акцій моментально. Якщо порівнювати ціни, можна з цінами тижневої давності. Якщо тиждень назад ціни були такі, то на ярмарці 10% нижче. Проте навіть знижені ціни сьогодні не всім по кишені. Лише городину купує ось ця пані, бо на м'ясо та рибу пенсії не вистачає. Буряк, що дешеве, яйця взяла. А то, що мені доступно, порублю. Тут за хату заплатити треба, а там Бог дасть, аби здоров'я було. Картоплю та цибулю з Теребовлянщини міські жителі купують мішками. Ціни влаштовують. Серед покупців на ярмарку і керівники краю. Запитуємо, що купує новопризначений очільник області. Вже потратив приблизно гривень 200, купив меду, купив перцю, кажуть, добрий перець, купив олію, нерафіновану, дуже люблю, між іншим. І небагато дешевше, до речі, виходить, ніж на ринках і в супермаркетах. Заплатив 30 гривень за півтора літра. Я думаю, що це серйозний. Серйозна знижка, я думаю, що в такому напрямку треба працювати, і будь-яка така справа, вона потрібна для того, щоб хоча б поставити в умови і допомагати нашому місцевому виробнику. Шалений попит спостерігаємо на олію з Борщівщини. Олійний цех пана Богдана єдиний в області, тому на ярмарку його продукцію знають усі. Нормальний попит, ми продали нормальну кількість. Це секрет. Ну, продали десь. Півтора тони продали. П'ятерка 110, двойка 45 гривень. От. Як вам ціни? Касається, якщо трохи чесно кажучи. Але деякі є помірні ціни. Кажуть, що на таких ярмарках ціна на сільськогосподарську продукцію на 15 чи навіть 20% дешевша від ринкової. У мене є 200 гривень. Подивимося, що я зможу купити на цю суму сьогодні. Я вирішила придбати традиційний тижневий продуктовий набір. Пане, по чому ваша крупа? Пшенична по 5, ячмінка по 5, горох по 9 гривень. Кілограм пшеничної крупи. Добре, з вас 5 гривень. Далі купую пів кілограма м'ясних виробів, що вартує майже 50 гривень. Картоплю, моркву та цибулю беру у теребовлянських господарів. За все віддала 10 гривень. 45 за сир та сметану, а рибу наприкінці ярмарку віддають зі знижкою. Дві за ціною однієї. Мій рахунок – 25 гривень. Для традиційного продуктового набору придбала хліб і 10 яєць по 80 копійок. І, звісно ж, славнозвісну борщівську олію. На решту 20 гривень купую майже 2 кілограми яблук. Не вистачило коштів на печиво та глазуровані бублики. Втім, своєю покупкою я задоволена. Наступного дня за такий же продуктовий кошик в супермаркеті я заплатила 220 гривень. Це, звісно ж, не обіцяна 20% знижка, але заощадити на ярмарках легко. Для цього приходьте за покупками наприкінці торгівлі. Звісно ж, вибір продуктів менший, але здешевити товар виробники готові навіть вдвічі. Безумовно, цього року великодні свята для українців будуть скромнішими. По мінімуму, скажімо так, тільки саме на так чуть-чуть купили шинку, щоб посвятити. І в мене сім'я трошечка велика, але сума доходу не збільшилася зовсім. Але наші краяни переконані, що свято зовсім не залежить від кількості страв на столі. Свято має бути в душі, щоб ми, як кажуть, все погане, яка відпустили, залишили, віддали, а йшли з добром, з миром, з любов'ю.